Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на нашому каналі. Всім гарного дня, прекрасного настрою і всього самого-самого найкращого. Зараз вам покажу ексклюзивчик. Хто бачив і хто таке практикував, щоб дві квочки жили дружно разом і водили курчат, зібраних з-під інших квочок, не тільки своїх. Старших, менших. Жили в одному загоні. І ось так дружили. Якщо у когось таке було, можете написати. Курчатка тут зібрані, якщо я не помиляюся. Добрий ранок. Від двох чи від трьох квочок. Тут є старші і є менші. І є взагалі тут курчатка постраждалі. Сиділа курка на яйцях, висвідла курчата, потім почала їх під собою бити. Одне курча взагалі відправила у вічний сон, а іншим пошкодила голови. Ось голошиї курчатка, які ви бачите перед собою, це взагалі диво дивне і чудо чудне. Курочка лігбар, яка несе зелені яйця, крутила-мутила з голошиєм півним, і з тих зелених яєць вилупились ось такі голошиї курчатка. І ці голошиї курчатка вже можуть нести яйця різного кольору. Можуть нести яйця і зі звичайною скорлупою, можуть нести вже і не тільки з зеленою, а з різними відтінками. А інша кочечка ходить ось там із своїми дітками. Ось така картина і ось така краса. Курей тут предостатньо, тут навіть не рахують, скільки курей. Напевно, навіть і не знають, скільки півнів. Хоча півнів порахувати набагато швидше, ніж курей. Тому що півнів небагато залишається. А от курей тут дійсно ніхто не рахує. Тут кури несуться, де хотять, висиджують курчат також, де хотять. І потім приходять додому з усіма виводками. Та ж сіла вдома, то звичайно вже вдома знає, що квочка сидить. Яйця підсипали, і вона висвідла курчат. А та, що десь там собі заховалася, чи у качок, де качки живуть, чи у гусей, чи, можливо, десь так, як качка, яку я вам показував, яка сидить в кущах, яка зробила собі гніздо, то ніхто про нього не знає. І навіть якщо вона десь ділася, то також шукати її ніхто не буде. Це не так, якби у мене вдома, чи у тих, хто тримає птицю в закритих приміщеннях і знає, скільки їх є, і залишає там 10, 20, 30 і не більше, тому що не дозволяє простір, корма і тому подобне. Ось дивіться, як вони собі на сонечку лежать, який в них релакс. Вчора релаксували разом з качками на водоймі, а сьогодні релаксуємо разом з маленькими курчатками. Ось якщо добре придивитися, біля квочки стоїть риже курчатко. Ось у нього розбита шия, голова. Квочка взяла і потовкла його. Паскуда. Перед цим було у нас попереднє відео. Я вам показував, що курка висиділа каченят мускусних. Багато хто запитував, чи може квочка висидіти чи ні. Висиджують і висиджують на ура. І хватає їм витримки рівно в 35 днів. Не 21 день, а практично 2 сроки сидіти для того, щоб висидіти каченят. За 35 днів могла б висидіти 2 рази собі курчат. Ось дивіться каченятку, як ховається під квочку. Також вилупилося під квочкою. У цього каченятки товариші курчата вже більші. Їм десь тиждень, а ці мацьопки тільки вилупились. Але
Ось дивіться, квочки їх прийняли, і всі дружно вони тут собі тусуються. Курчата ці взагалі ростуть з самого маленького до самого великого. На натурпродуктах, на натуркормах у них змалечку. Бите зерно, ціле зерно, сир, яйце, трава, комашки, мушки. І пішло-поїхало. Ніхто їм не дає ніяких випойок, ніхто їх не годує кормами, ніхто за них не переживає, ніхто над ними не трясеться. Я вже навіть думав, що такого немає. Але, як виявляється, таке іще є. І ростуть вони собі, виростають, проходить природний відбір. Хто хоче жити, той живе, хто слабший, той відходить. Але в основному всі живі, всі здорові, всі виростають, ніяких проблем ні з ким немає. Підросли і пішли собі, куди очі дивляться, тому що йти є куди. Поки маленькі, то, звісно, сидять закриті для того, щоб їх не вкрали ті птахи, які літають над ними. В когось вони називаються яструбами, в когось шуляками. Хтось називає кібець. В когось сорока краде, в когось ворона. Ну, таких птахів багато. Тому поки малесенькі трішки закриті, а потім, коли вони більше шустріші, відкриваються і будьте здорові. Тут приміняється те прислів'я, про яке раніше говорили, курчат по осені считають. От хто осінь в курнику залишається, отой вже і залишається. А до осені їх дійсно тут і не рахують. Ти злючка? На вулиці спека. Хтось купається в водоймі, а хтось купається в холодній землі. Так, а ззаді мене ще одна квочка квокає з курчатами. Батько курчат, яких ви бачили. Так, і тут у нас курочка з другими курчатками, з матьопами. І як вони за тобою мають туди вилізти? І лізуть. Так що ось такі курячі справи. Всім бажаю миру, добра, щастя, злагоди, благополуччя, гарних новин, мирного неба, міцного здоров'я, кохання і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, цінуйте тим, що у вас є, даруйте радість. Насолоджуйтесь життям і нехай все у всіх буде добре і ще краще. Всім пока і до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Щось десь пролітає. У всіх робиться пауза, всі дивляться, де що. Тільки що пролітала ласточка була, проснесла мені голову. Якось так низько пролітала, що прямо вписалася. І десь полетіла далі. Ось так ми собі потягувались на шонечку.